Ось, наприклад, алгебра. Я ще не виконала цей урок. Почати тестування. Тут є запитання і треба відповісти на нього. Так, 13-річна Анна Мельниченко розпочинає виконувати завдання. Навчається дистанційно з 6 класу. Каже, спочатку займатися вдома було незвично. Я перший рік дуже затягувала, в мене було дуже багато долгів. І потім я зрозуміла, що так краще не робити, бо це дуже трудно потім. Дівчина каже, за 2 роки вже відчула переваги такого навчання. Я можу або включити аудіо, де мені все пояснюють, або сама прочитати його. І я читаю всю тему, якщо мені не зрозуміло, то я можу звернутися до вчителя. Я краще почала розуміти математику та і всі уроки. У мене тепер в табелі нижче 9 нема оцінок. В школі навіть і 5, 4 були, ну погані оцінки були. Вирішили спробувати онлайн-формат, бо в школі були проблеми, каже мама дівчинки Аліна Семененко. Не дуже складалися відносини в класі, важкувато було знайти спільну мову з класним керівником. Тому зупинилися на столичній приватній школі, додає жінка. Півроку десь була адаптація. Дитині було складно розуміти, як це вчителька, ну я маю їй розказати, розповісти вірша на пам'ять, а як вона може знати, що я його не читаю. Дитина задавала такі питання. Коли вона зрозуміла, що це їй треба, а не вчительці, що це для неї навчання, вона зовсім змінила ставлення до школи. З 3 класу на дистанційній формі і донька Ірини Ткаченко. Нині вона перейшла до 8 класу. Обрали такий варіант, каже, бо хотіли якісних знань для неї. У нас був досвід відвідування державної школи в 1 класі, в 2 класі ми перевелися в приватну школу, а з 3 класу ми вже пішли на дистанційне. Кіра навчається у Харківській гімназії, і ми навчаємося там так, що туди вона здає лише тестування. Тобто кожної четверті вона здає тести, пише контрольні, там, ну, все, що надходить зі школи. А навчається, ми знаходимо викладачів або тут стаціонарно, деякі викладачі працюємо з ними онлайн. Вже 6-й рік задоволені навчанням, додає жінка. Я вже зробила висновок, що все-таки дистанційна освіта, вона прискорила розвиток не лише інтелектуальний, а й, скажімо, розвиток, як його правильно назвати, розвиток свідомості. Нині 14-річна Кіра Ткаченко виконує завдання за допомогою телефону або комп'ютера. Каже, щодня має по 3 уроки, а деякі вже стали улюбленими. Я не любила читати, але зараз мені дуже подобається література. Великий плюс – це з'явилося багато вільного часу, і я можу ходити на якісь кружки, які мені подобаються. Черкащанка Катерина Гідіна переконана, що не всі діти готові навчатися дистанційно. Тому, каже жінка, рада, що нині є змога привести дітей до школи. Якщо є можливість хоч якось на якийсь термін продовжити трошечки спілкування живе, то це тільки за, тому що дистанційне навчання не дає тої повноти взагалі знань. За рік дистанційного навчання вже мають досвід та отримали необхідне технічне забезпечення, каже викладачка фізики 18-ї школи Черкас Наталія Бачманова. Кожен може обрати той формат, який найбільше до вподоби. Більш дієвим, більш ефективним є навчання в школі, навчання за партою, тому що дистанційне навчання – це навчання для найбільш свідомих дітей, які здатні навчатися самостійно переважно. З якими складнощами зіштовхнулися на початку дистанційного навчання у черкаських школах, розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава. По-перше, багато вчителів працювали з дому, на своїх домашніх ПК. Було дуже психологічно нелегко, тому що ні в кого не було досвіду працювати через дистанційну форму навчання ні у дітей, ні у викладачів. Нині школи повністю готові до такого формату, додає Марина Гаркава. Вчителі прийшли вже і практично мають досвід ведення дистанційного навчання і покращена матеріально-технічна база. 600 комп'ютерів було закуплено і передано на школи міста. Тетяна Зазуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.